Ефірна апаратна 9-го каналу. На слензі телевізійників – це видача. Тут цілодобово слідкують за ефіром та запускають телепрограми. Алім тут працює майже 4 роки. Але, зізнається, він в першу чергу волонтер, а вже потім телевізійник. Допомагати армії розпочав у 2014 році. Бо їм в той період було дуже тяжко. Навіть води не було, нічого не було. Я знаю, тому що кум мене теж пішов воювати. І він дуже гарно все це розповідав, і я зрозумів, що моя допомога теж потрібна. Каже, і роботу на телебаченні знайшов завдяки волонтерству. Допомагаючи армії, познайомився з майбутніми колегами. В першу чергу влаштовував графік роботи. Після добового чергування залишається час на волонтерство. Гарного дня вам! Після роботи по дорозі додому забігти на пошту. Це звична схема, адже все необхідне Алім купляє по всій країні, а інколи і за кордоном. Отримав ще посилочки для бійців. Трошки футболок та патчі. Квартира давно перетворилася на перевалочний пункт. Рідні та друзі вже звикли до волонтерського антуражу його помешкання. Усе необхідне бійцям він відправляє поштою. Іноді щось самостійно забирають бійці, коли бувають у місті. Бо в мене вдома тут склад так. Я ж волонтер не системний, а дикий. Тобто я сам по собі. Сам купляю і сам оце все потім хлопцям відправляю. Нещодавно Алім відкрив збір коштів на безпілотник для аеророзвідки. Планував задіяти ресурси 9-го каналу і просити допомоги у телеглядачів. Та поки готували матеріал, необхідна сума вже зібралась. За тиждень на рахунки накидали 360 тисяч гривень. Модель безпілотника запросили самі розвідники. Це «Чаклун» українського виробництва. Самі військові кажуть, апарат вже встиг себе добре зрекомендувати. Його найбільший плюс, якщо так можна сказати, в його стелсовісті, в його невидимості для супротивника. А якщо він у повітрі, єдиний шанс його помітити – це прямий погляд. Безпілотник вже майже готовий. Його завчасно замовили у виробника. Літальний апарат надійде до розвідників одразу, як буде готовий. Сергій Філіпов, Руслан Герасименко, Тарас Іванов. Новини 9-го каналу.